Олександр Зінченко от-от має підписати новий контракт з Манчестер Сіті. Чинний спливає за рік, але The Telegraph повідомляє, що домовленості про нову угоду вже досягли. Значно зросте зарплатня, яка зараз складає близько 50 тисяч фунтів на тиждень. Минулого сезону українець закріпився в основному складі чемпіона Англії. В активі має 27 виходів у старті в усіх турнірах. Відповідно, прогресує трансферна вартість. За останні 15 місяців сайт Transfermarkt, який спеціалізується на орієнтовних цінах футболістів, вже у четверте змінив цінник Зінченка. Останній стрибок з 15 до 20 мільйонів євро. І тепер він разом з Андрієм Ярмоленком найдорожчий українець за версією авторитетного сайту. Третій наразі Віктор Циганков, вінгера «Динамо» оцінюють у 13 мільйонів. На півмільйона відстає Руслан Малиновський з «Генка». Замикає п'ятірку найдорожчих натуралізований бразилець Марлос із «Шахтаря».